Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 27 березня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас такі матеріали. Обговорення питань у Мукачеві відбулося засідання виконкому. Сімейні чвари. На Тячівщині чоловік не може порозумітися зі своїми дружинами. Серце до серця. Незабаром стартує традиційна акція. Зимовий спорт. На Міжгірщині відбулися обласні змагання з лижних перегонів. Через пожежу в Кемерово в Україні перевірять торговельні центри. Державна служба з надзвичайних ситуацій здійснить перевірки понад 25 тисяч будівель щодо дотримання правил пожежної безпеки в українських торговельних центрах через трагедію, яка сталася в російському Кемерово. Ще у грудні минулого року уряд скасував мораторій на перевірку бізнесу. Надзвичайники вже встигли навідатися у кілька найбільших центрів країни. Нагадаємо, 25 березня в торговельному центрі «Зімняє вішня» в російському місті Кемерово сталася масштабна пожежа. За словами очевидців, пожежна сигналізація не спрацювала. Наразі доповідають про 64 загиблих, 80 постраждалих, ще 16 осіб вважають зниклими безвісти. Однак місцеві жителі переконані, що влада приховує реальну кількість жертв, а їх, за словами людей, кілька сотень. Світлини шпигунських приладів розмістив начальник Держаудитслужби Закарпаття на своїй сторінці в одній із соцмереж. Чиновник повідомив, звуко- та аудіозаписуючі прилади виявив у своєму робочому кабінеті. Хто стежив за чиновником, дізнавалися мої колеги. Дивний слід від загину на килимі здався підозрілим чиновнику. Керівнику управління Держаудитслужби в Закарпатській області склалося враження, що хтось відсував шкаф. Між стіною та шафою чоловік виявив дивні речі. В задній панелі шафи був отвір, в який вмонтований відеозаписуючий пристрій. Камера була розташована прямо напроти робочого столу чиновника. На боковій частині столу – звукозаписуючий пристрій. А в приймальній під ксероксом – чимало іншої апаратури, з допомогою якої, так би мовити, проводилась онлайн-трансляція. Це от антенна, вінчестер із відеореєстратором разом, кабель їхній, 3G-модем, роутер. Блок живлення, все от їхнє підключення. Володимир Бойко каже, переконаний, кабінет зачиняв. А за слідами на килимовому покритті підозрює, працювали над монтуванням апаратури кілька годин. Каже, не гаючи часу, звернувся до правоохоронних органів. Щодо того, чи був дозвіл на зняття такої інформації, в мене на даний час відомостей немає. Сьогодні я звернувся до усіх правоохоронних органів, які працюють в Закарпатській області, з проханням надати мені інформацію, чи є розпочаті щодо мене будь-які кримінальні провадження. І чи зверталися вони за дозволом до суду щодо зняття такої інформації негласної із мого кабінету чи будь-якого стеження за мною. Відповідь, звичайно, чекаю встановлені законодавством строки. Володимир Бойко звернувся до правоохоронців у день знахідки. Шпигунську апаратуру вилучено слідчо-оперативною групою СБУ. І, за словами чоловіка, розпочали кримінальне провадження. В СБУ наразі коментувати справу не беруться. Чиновник запевняє, у своїй діяльності керується принципами прозорості. Ніколи не переступав межі закону, тому підозрює, що це запросто могла бути і провокація від доброзичливців. Ми перевіряємо усі бюджетні установи, державні, комунальні підприємства щодо використання комунального майна, державного майна, коштів відповідно бюджетних, а також здійснюємо моніторинг державних закупівель. Прив'язати ці події до конкретної якоїсь ревізії сьогодні я не можу і не маю таких повноважень. В своїй роботі я жодних корупційних проявів не допускаю, тому нехай це питання досліджують правоохоронні органи. А власне інформація, чи було шпигунство санкціонованим від правоохоронців, чи просто пан Бойко виявився більш кмітливим, чи то хтось намагався знайти на нього компромат, буде відомо тільки через 5 днів. Керівником Держаудитслужби Володимир Бойко став з березня 2017 року до слова. У 2015 році ніс службу в зоні проведення АТО. 9 членів виконкому зібралися у Мукачівській ратуші на чергове засідання, аби розглянути 22 питання порядку денного. Серед них – справи дітей, соціальна допомога мукачівцям, оприлюднення проекту рішення про підняття тарифу на пасажирські перевезення маршрутками. До слова, ціну за проїзд планують підвищити до 5 гривень навіть у тих автобусах, котрі були закуплені за кошти міського бюджету, а тобто за кошти платників податків Мукачева. Чим пояснюють чиновники такі рішення – у сюжеті далі.
Привітали мукачівських вчителів, переможців конкурсу «Вчитель року» у номінаціях «Німецька мова», «Фізична культура» та «Фізика». Почали засідання Мукачівського виконавчого комітету з приємного. Далі затвердили порядок денний, а це 22 питання, та перейшли до справи. Підвели підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку міста за 2017 рік. Обсяг реалізованої продукції промислових підприємств міста згідно щомісячної звітності за статистичними даними становить 2,196,198,900 гривень або 10,6% загального виставного виробника. У місту залучено 23,791,700 доларів США іноземних інвестицій. За 2017 рік до загального фонду міського бюджету міста Мукачево надійшло 505,529,800 гривень податків, зборів та інших доходів. Понад план надійшло 5,394,300 гривень. Виконання становить 101,1%. Понад 24 тисячі штатних працівників зареєстровано на 1891 підприємстві в Мукачеві. Середня заробітна плата у місті – 6713 гривень. Для порівняння, це вище на 5,6% середньомісячної зарплати на рівні області. А от середня пенсія у мукачевців минулого року була 2134 гривні. Крім того, за минулий рік понад 747 тисяч гривень – борг по зарплаті працівникам заводу радгоспу «Мукачівський» та «УТОСу». Розглянули члени виконкому питання у справах дітей та надання матеріальної допомоги. Надати матеріальну допомогу мешканцям міста в розмірі 310 949 гривень. Додатку це 11 мешканців міста Мукачева. Фінансування йде на дорогувати свій кола. Також понад 76,5 тисяч гривень отримає родина трьохрічної дівчинки, яка після операції на серце потребує прилад для оклюзії дефекту. Далі затвердили ряд рішень про приватизацію квартир та будинків, внесли зміни до вартості послуг Мукачівського історичного музею. Тож з 1 квітня 2018 року послуга «Шлюб за добу» обійдеться закоханим у 2 тисячі гривень. Нагадаємо, цей пілотний проект запрацював у Мукачеві у липні минулого року і здобув чималої популярності. Затвердили також і підняття ще одного тарифу. Оприлюднення проєкту рішення про тарифи на перевезення пасажирів міським автобусним транспортом. Питання виникло тому, що здавалися перевізники щодо проведення у відповідність розміру тарифів на послуги міського пасажирського транспорту економічно обґрунтованими витратами. Розрахували, що повинно бути у них 2,5-52. З ними було зустрічі, обговорення, прийняли рішення, що 5 гривень. Варто додати, вартість проїзду зросте як на приватних маршрутках, так і на комунальних, так званих у народі «зелених» автобусах. Попри те, що вони фінансуються коштами платників податків міста, тобто нас із вами. Після оприлюднення рішення тариф винесуть на затвердження виконкому. Закінчили засідання затвердженням актів про нанесення збитків міській раді власниками землі, які без документів використовують ділянки комунальної власності. Мукачівська райрада звернулася до обласної з проханням прийняти перспективний план створення спроможних територіальних громад. Депутати кажуть, через те, що Закарпаття не має такого плану, у нас не створюється ОТГ. Відповідно, немає розвитку населених пунктів. За їхніми словами, не розвивається жодна галузь – ні виробництво, ні культура, ні освіта, ні спорт. Нагадаю, наша область – єдиний регіон, який так і не прийняв перспективний план. Через це громади не можуть приєднуватися до існуючих ОТГ, не можуть подавати заявки на фазу впровадження напрямку з покращення якості надання адміністративних послуг для населення, програми «Юліт» із Європою, немає загального бачення розвитку Закарпатської області тощо. Про це повідомляє Закарпатський центр розвитку місцевого самоврядування. Із кінця лютого і донині триває спільна операція прикордонників, поліцейських, а також співробітників міграційної служби «Мігрант». Правоохоронці виявляють осіб, які незаконно перебувають на території України. Протягом цього часу виявили більше півсотні таких порушників. Найбільше їх на Тячівщині. Ще понад 200 особи без громадянства, які порушили законодавство України. На правопорушників складаються відповідні адмінпротоколи. Також поліція виявила понад 200 осіб,
без іноземців та осіб без громадянства, які порушили українське законодавство. На них складено адмінпротоколи, накладено штрафні санкції на загальну суму близько 95 тисяч гривень. Ще 17 іноземців найближчим часом мають покинути країну. Їм скоротили термін тимчасового перебування. Ще 7 громадянам заборонили в'їзд. У поліції відзначають, що такі заходи суттєво зменшили кількість іноземців, які незаконно тут перебувають. Адже щодоби у спецоперації беруть участь понад 300 правоохоронців. Відомо, що іноземці не збираються залишатися в Україні, зокрема на Закарпатті, а основна їхня мета – потрапити до ЄС. 12 тисячами гривень родичі намагалися викупити підозрюваного у збройному нападі, який той вчинив разом з іншими молодиками. Наразі хлопець у СІЗО і родичі вирішили підкупити поліцейських. Із такою пропозицією мати та брат правопорушника прийшли до заступника начальника Іршавського відділення поліції. Але правоохоронець від хабаря відмовився. Натомість повідомив про це Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції. Рішенням суду 20-річного було поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Йому було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Саме родичі спробували домовитися з слідчим з приводу пом'якшення міри запобіжного заходу і, відповідно, вже в подальшому для викривлення інформації щодо самого кримінального правопорушення. Хабар у розмірі 12 тисяч гривень посадовцю поліції до його кабінету принесли 47-річна мати підозрюваного та його старший брат. Горе корупціонерів затримали співробітники Національної поліції Закарпаття. За цією справою слідчі вже розпочали кримінальне провадження. У разі доведення їхньої провини їм загрожує позбавлення волі щонайменше на 4 роки. 54 факти крадіжок електроенергії виявили протягом тижня працівники ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Зокрема, було складено 47 актів про порушення правил серед населення та 7 актів в юридичному секторі. Це приватні підприємці, фізичні особи, підприємці, підприємства, фірми тощо. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення виявили у Тячівському районі – це 12 випадків. Найчастіше серед порушень фіксують самовільне підключення, таке як встановлення обладнання дублюючого воду і пошкодження та зриву пломб на засобі обліку. У юридичному секторі факти крадіжок виявили у 5 районах Закарпатської області, серед яких найбільше у місті Ужгород та у Хуському районі, повідомляють у прес-службі ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Протягом вихідних правоохоронців піймали 3 нетверезих водіїв. Так, у селі Лавки Мукачівського району патрульні зупинили Дейву Ланус, водій якого не увімкнув сигнал повороту. Як згодом з'ясувалося, він був у стані алкогольного сп'яніння. У такому ж стані виявили жителя села Тересва, що на Тячівщині. Він рухався на незареєстрованому скутері марки «Вайпер». За неувімкнений поворотник у селі Довге, що на Іршавщині, вночі також зупинили ВАЗ-2106. Адмінпротоколи за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння склали на усіх 3 водіїв. Усі справи скерують до суду. До слова, лише за лютий на Закарпатті продали автівок на 3 мільйони доларів. Якщо порівнювати із лютим 2017 року, продажі збільшилися на 28%. Більше 60% куплених автомобілів входять в ціновий діапазон від 17 до 35 тисяч доларів. Трохи більше 29 тисяч доларів – це середня вартість машини. Згідно із інформацією аналітиків сайту з продажу автомобілів, найчастіше на Закарпатті купували Тойоту. 700 тисяч доларів витратили закарпатці на покупку 19 автівок цієї марки. Шкода теж популярна – 12 проданих авто. Загалом минулого місяця в Україні зареєстрували майже 6 тисяч нових легковиків. Сімейні чвари розгорілися у селі Добрянське на Тячівщині. Там конфлікт виник між колишнім подружжям Демида з приводу поділу майна – будинку, підроблених документів на нього та земельної ділянки. Відповідні справи вже розглядаються у суді. Окрім того, не дійшли згоди і дружини пана Івана – колишня та теперішня цивільна. Першу звинувачують у несанкціонованому користуванні електроенергією. До слова, борг вже сягає понад 21 тисячу гривень. А платіжки приходять на чоловіка, який там і не проживає. Подробиці історії дивіться у сюжеті. Ось цей будинок та земельна ділянка у селі Добрянське на Тячівщині стали причиною сімейних чвар у родині Демида. Наділ Івану Демиді подарував батько ще до одруження. Ото хата мого чоловіка – подарок. Сині прив'юг там, де жили у Ракаші. Там жили, та й дитина є, дівочка. Ми прожили 13 років з ним, дитині тепер 14 років. Поїхав на заробітки. Я приїжджаю в заробітку, вона мені позволила, я даю на розвод, ні стола, ні села, дала на розвод. Коли мені то подарували, там лише документи були на землю.
ну, на земельну ділянку. А будинок був самовільно построєний. Ну, як раніше строїли, ну, самовільне будівництво. Без документу, без нічого. Духу я москвіт, ну, раніше робив по москві постійно. Вона зробила фальшиві документи. Я не знаю, як вона то зробила. Без мене, без мого відео, без нічого. І подала в суд на розподіл майна. Вже з третім сожителем там жиє. А я там не маю права жити. Пан Іван каже, не може навіть у двір зайти. Колишня дружина Діана викликає поліцію. Конфліктують і дружини, колишня та теперішня цивільна. Особисто проти тебе немає абсолютно ніч. Я бачила випадки, коли має жінка до пасії претензії, але щоб пасія бігала, бо їй треба будинку, пробач мені. Пробач мені, я нічого тобі дарувати не буду, бо на той будинок є дитина. Колишню дружину, яка наразі проживає у будинку, звинувачують у несанкціонованому користуванні електроенергією. 3 роки назад взяли, як він судиться, взяли, відключили електроенергію, газопостачання, але її це не спинило, вона там і проживає, і до сих пір. І виходить так, що вона просто-напросто викладає енергію. Акти складувалися, але й дотепер у неї світить світло. Описались ми в Київ. В Києві нам дали, якби сказали, що вона буде платити, тому що це на неї складені акти. Ми боїмося, що цей борг просто завісять на нього, на мого чоловіка. Понад 21 тисяча гривень. Такий борг за електроенергію накопичився за цей час. До слова, платіжки приходять на ім'я Івана Демиди. Ну так він же ж заключав договір з електроенергією. Але... Ні, я нічого не використовувала, тому що я вам пояснюю. Світло я за 1,5 року брала в сусід. Зараз я маю підстанцію, мені воно не треба. Вже 4-й рік триває судова тяганина з приводу підробки документів на будинок, розподілу майна та земельної ділянки. У Міністерстві охорони здоров'я затвердили новий порядок надання медичної допомоги для лікарів первинної ланки. Документ вступить у дію із 1 липня цього року. Про це повідомила виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Згідно із документом, терапевти, педіатри та сімейні лікарі спостерігатимуть за станом здоров'я, ставитимуть діагнози та лікуватимуть найбільш поширені хвороби, травми, отруєння, а також вестимуть пацієнтів із хронічними захворюваннями та станами. У компетенції лікаря первинки спостереження за здоровою дитиною, неускладненою вагітністю і окремі послуги паліативної допомоги. Лікар вчасно виявлятиме ризики для здоров'я. Він проконсультує, як поступово звільнитись від шкідливих звичок, де знайти додаткову допомогу і перейти на здоровий спосіб життя. Окрім цього, за потреби лікар додасть направлення до фахівця вторинної чи третинної допомоги, отоларинголога, ендокринолога, хірурга тощо. Також лікар надаватиме екстрену допомогу при гострому розладі фізичного чи психічного здоров'я, якщо не потрібно екстреної спеціалізованої або високоспеціалізованої меддопомоги. Лікарі первинної ланки займатимуться також довідками, листками непрацездатності, направленнями для проходження медико-соціальної експертизи. На Закарпатті з 2 квітня стартує щорічна акція благодійного фонду «Серце до серця». Триватиме вона до 22 квітня. Волонтери збирають кошти для хворих дітей по всій Україні. На Закарпатті фонд діє уже 13-й рік поспіль. Цього разу благодійники планують закупити обладнання для дітей із вадами слуху. Моя колега знає більше, тому деталі у наступному матеріалі. Щонайменше 200 тисяч гривень благодійники фонду «Серце до серця» планують зібрати під час цьогорічної акції для обласної дитячої лікарні в Мукачеві. Торік кошти збирали на офтальмологічне відділення. Цього разу гроші підуть на закупівлю обладнання для дітей з вадами слуху, яким зможуть дообладнати сурдологічний кабінет. Кістковий телефон для об'єктивної діагностики до «Еклипси 15». Значить, модулі, які дозволяють вистраювати аудіограму по тим точкам, які буде виявляти стан слуху, той же самий об'єктивний прилад. Ноутбук з операційною системою для програмування слухових апаратів. Ну і саме головне, звісно, ми надіємося, що діти непільгових категорій, які тепер не отримували слухові апарати. Наявність цих приладів суттєво покращить роботу і самих медиків і допоможе маленьким пацієнтам. Адже батькам для обстеження чи лікування дітей не доведеться витрачати час та кошти на поїздку до Києва чи навіть за кордон. Це дуже накладно і важко батькам іти проводити обстеження чи в Київ, чи навіть за кордон. І це би було дуже добре. Добре, аби ми тут на місці обстежували діток, а також лікували. Не перший рік поспіль до акції долучається і керівництво краю. За дорученням голови Закарпатської ОДА, головам районних адміністрацій та структурним підрозділам надіслали листа з рекомендацією перерахувати певну суму коштів і таким чином теж взяти участь в акції. Як правило, можна навіть сказати, деякі структурні підрозділи, наприклад,
наприклад, чи то митниця, чи то, скажімо так, служба безпеки, інші правоохоронні органи, а також деякі державні органи влади по частині центральних органів, а також управлінь, минулі роки перераховували навіть і одноденний заробіток. Що, як цього року спрацюємо, будемо мати надію, що на самосвідомість кожного керівника та безпосередньо державного службовця чи посадової особи, яка працює в органах влади. А координаційний центр благодійного фонду буде в Падіюні в Ужгороді. Саме туди запрошують усіх охочих долучитися до організації акції. Адже наразі фонду бракує щонайменше 10 волонтерів. Свою діяльність ми плануємо проводити на базі лідерів учнівського самоврядування, на базі активістів із студентського середовища. І думаємо, що зможемо активізувати цю роботу і допомогти у проведенні всіх акцій, які будуть плануватися даною організацією. Акція розпочинається з 20 квітня і триватиме до 22-го. Скриньки, куди можна пожертвувати кошти, будуть розміщені в медичних, торговельних та освітніх закладах. До того ж, волонтерів можна буде побачити і під час масових заходів. А щоб переконатися, що це благодійники серця до серця, громадянам варто звернути увагу на номер волонтера, що повинен збігати із номером скриньки на нижній її частині. Тож долучайтеся до акції, не будьте байдужими. 27 березня увесь світ відзначає День театру. Святкують його не тільки актори, сценаристи і постановники, але й абсолютно всі працівники театру, у тому числі гардеробники, бутафори, хореографи, освітлювачі, гримери, костюмери. Започаткували це свято 1962 року у Відні на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО. Боролися за перемогу. На Міжгірщині відбулися обласні змагання із лижних перегонів. Юні учасники приїхали з різних районів краю, аби показати свої сили, а також, аби знайти нових друзів. Спостерігали за запеклою боротьбою юних лижників і наші журналісти. Увага! Завзятості та наполегливості їм вистачає. Юних учасників обласних змагань з лижних перегонів не зупиняє ні втома, ні падіння. Мотивація у кожного своя. Для когось такий чемпіонат – можливість продемонструвати свої сили або ж просто знайти нових друзів. А у інших вже є олімпійські амбіції. Я кожен рік приймаю участь в змаганнях. Я б хотів бути відомим лижником і хотів би вступати в олімпіаді. Які в тебе сили є, можна показати, друзів можна мати, знайти собі. Суперники тут гідні, але я так само хочу перемогти. Я дуже люблю спорт. Тут воно дуже весело. Я можу показати свої сили, на що я здатна. Відкритий чемпіонат області з лижних перегонів зібрав у селі Пилипець більше сотні школярів з різних районів. Учасники змагань долали різні дистанції – по 3, 5 або 10 кілометрів. Також у рамках чемпіонату відбулись командні естафети. Такі змагання в Міжгірському районі проводять вже багато років поспіль. Змагання проходили в 5 вікових групах, де змагалися практично діти, починаючи від 10-11 років і старші. Спонсором сьогоднішніх змагань виступила Мукачівська лижна фабрика «Фішер». За словами тренерів, в області є всі умови для розвитку зимових видів спорту. Однак є проблема з відсутністю необхідної матеріальної бази в спортивних школах та закладів, де би можна було виховати майбутніх олімпійців. Основна причина в тому, що відсутність спортивного інвентаря. А так, місця в нас тут чудові, діти все займають, хочуть займатися. Але відсутність інвентаря, дорогостоящий інвентар і, в принципі, не зможе. Спортивна школа, в принципі, може закупляти такий спортивний інвентар, а вже, наприклад, місцеві школи не можуть. Була б можливість зробити таку хоча б чи училище, чи ліцей спортивний для всіх видів спорту. Ми б могли з 9, з 8 класу дітей давати. Перспективні діти є. У нас єдина можливість продовжувати, аби ми мали спортсменів, все віддаємо в училище в другій області. Броварське вище училище, Харківську академію і у Львів університет. Зараз юні учасники змагань набираються досвіду, а хтось з них вже мріє і про великий спорт. Та приємне заохочення для кожного – медалі та подарунки. Без цього не обійшовся і цей чемпіонат. Кращі спортсмени отримали лижі від спонсора фабрики «Фішер» та інші заохочувальні призи. Ми виявили бажання викласти пріоритети у цей вид спорту, тому що на сьогоднішній день у нас більш-менш нормальна інфраструктура. У нас, що саме головне, дуже хороша тренерська база. А от хто своїм результатом залишився незадоволений, вже наступного тижня зможе реабілітуватись. На наступні вихідні у Пилипці юні лижники боротимуться вже за Кубок області.
На Закарпатті настала пора масового цвітіння шафрану Гейфеля. Цього року ця квітка зацвіла трохи пізніше, ніж зазвичай. Пов'язано це із природніми примхами. Утім, навіть лютий мороз та березневий снігопад не стали перешкодою для цієї рослини. Тож, як виглядають лісові галявини, вкриті фіолетовим килимом, бачили мої колеги. Побачити на Закарпатті шафран Гейфеля можна практично всюди – і на полонинах, і в лісі, і навіть на подвір'ях. Однак, попри здавалося б таку широку розповсюдженість, ця квітка занесена до Червоної книги і вважається зникаючою. Шафран Гейфеля – перша весняна квітка, яка розквітає на ще непрогрітих сонцем галявинах. Цю тендітну рослинку не лякають ні люті морози, ні березневий сніг. Недарма шафран вважають символом пробудження природи після зимової сплячки. Помилуватись фіолетовим килимом до дендропарку «Березинка» приїжджають навіть зі столиці. Тут почалося масове цвітіння цієї рослини. Привезла своїх дітей на екскурсію в Закарпатті. Вона мені розказувала, що тут рідкі рослини ростуть, і що тут цвіти цвітуть зараз, і ми зайшли подивитися. Я ніколи таких красивих цвітів не бачила. Я взагалі не бачила цвітів, які в красній книзі. Видався такий випадок. Это очень здорово. Какой красивый фиолетовый ковер, я такое вижу впервые. Майстер дендропарку Наталія Слободянюк каже, такому розповсюдженню шафрану на цій території можна дякувати звичайним мурахам. До того ж, люди стали більш свідомі, квіти не рвуть, а їх лише фотографують. Названий в честь відомого угорського вченого біолога Гейфеля, Януш Гейфеля, який досліджував її. В основному це представник карпатського регіону. Їх є 80 видів, це один із них. Великий внесок у його розмноження зробили наші лісові охоронці, це мурашки, які розносять насіння, які його сіють. В основному розмножується він насіневим способом, але є і цибулинки. Але цибулинки не так швидко мігрірують. Хтось називає шафран квіткою кохання, і цьому є своє пояснення. Через те, що він в основному відкривається, коли сонце світить, щоб зберегти свій нектарик і подарувати, як це кохання, розумієте? Якщо похмурна погода, він не розкривається, він береже. Охороною шафрану займаються лісівники. За одну зірвану рослину передбачений штраф до 100 гривень. Так працівники Тячівського лісгоспу організовують рейди, а також проводять з населенням профілактичні бесіди, в рамках яких пояснюють людям, чому природу варто берегти. Після того, як шафран зарвати або вимкнути, там є така цибулька, якщо його вимкнути, він більше рости не буде. У зв'язку з тим, значить, ми стараємося, є в нас около 5 бригад, які чергують у це время, коли йде цвітіння. Квітне шафран Гейфеля кілька тижнів. Цього року масове цвітіння розпочалось трохи пізніше, ніж зазвичай, адже свої корективи внесла природа. Тож, якщо ви ще не встигли помилуватись ніжним цвітом, не гайте часу і марші до лісу. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балох. До нових зустрічей.